Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит. Якою ситуація у Запоріжжі та області є станом на час нашого етеру? Вітаю вас. За останню добу не було прильотів безпосередньо по обласному центру, але, судячи з повідомлень нашої обласної адміністрації, інтенсивність обстрілів на фронті підвищилася в порівнянні з попередніми днями. 6 авіаційних ударів було, 149 артилерійських обстрілів, так в півтора рази десь збільшилася інтенсивність. 251 безпілотник атакував позиції наших військ. І 5 разів стріляли з реактивних систем залпового вогню. Мирні жителі цього разу не постраждали. Ну, а географія всіх цих прильотів, ну, це зазвичай там 7-8 населених пунктів. Це біля Оріхова-Роботина, Новоандріївка, Мала Такмачка там, і біля Гуляйполя, Малинівка і Левадне. От туди постійно з дня в день б'ють росіяни. Є відео від наших захисників. Перше відео є про те, як наші прикордонники на запорізькому напрямку знаходять ворога, який там ховається в своїх норах, тобто з повітря бачать, куди прошмигнув, так би мовити, той росіянин, і туди летять безпілотники, викурюють ворога з його тих от схроні. Друге відео буде про те, як наша уславна 65-та бригада, її дроноводи полюють за транспортом, який возить окупантів там за лінію фронту неподалік від неї, і б'ють одна за одною оті УАЗ-буханки, на яких так полюбляють пересуватися росіяни, це у них такий найбільш популярний вид транспорту, ну, в них стає його все менше і менше завдяки нашим дроноводам. Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку окупанти намагалися поатакувати, просунутися на позиції українських військ в районі Роботиного, яке вони освобождають вже скоро рік, як зазнали невдачі там. Ну, те, що стосується потенційних загроз, оскільки ми чули багато повідомлень про те, що московити перекидали якісь підкріплення, формували нові штурмові групи на запорізькому напрямку. Ну, побачимо найближчим часом, принаймні, все, що вони намагалися поатакувати до сих пір, так би мовити, на останні пару тижнів, ну, це все було ганебно. Так, як вони поатакували, скажімо, в селі Кам'янське, яке розділене навпіл лінією фронту там по річці, було багато, звичайно, галасу в їхніх пабліках, що вони там висадились в Кам'янському, але всі, хто там висадився на іншому березі річки, всі загинули. От більше там ніхто зараз не висаджується вже. Ну і ця історія з селом Левадне. Ще 14 жовтня, дивлюся, головний гауляйтер Балицький бадьоро відрапортував про те, що село Левадне освобождено під на Гуляйпільщині. Ну, з тих пір вони його кожного дня криють, і сьогодні, я дивлюся, вони скидали на нього авіабомби, атакували безпілотниками, стріляли туди з реактивних систем і крили артилерію по Левадному. Так що ж вони там освободіли, називається. Обманувати Володимира Володимировича Путіна нехорошо, він може за це покарати гауляйтера, який бреше про освобождення якихось сіл. Так, з позитивного, десь приблизно годину тому у Токмаку окупанти зловили українські хаймарси. Були прильоти туди, вибухи, подробиці будуть пізніше, куди саме влучили наші по окупантах. Адміністрація обласна Запорізької області оприлюднила інформацію про попередній приліт. Ми пам'ятаємо, була вчора ракета «Іскандер» по Запоріжжю, по житловому сектору. Після прильоту кількість поранених там збільшилася до 20 людей. Зараз у лікарнях знаходиться 11 поранених, і серед них 8-річна дитина, дівчинка, наскільки я пам'ятаю. Всі постраждали у стані середньої тяжкості, повідомляє адміністрація. Я нагадаю, що тоді троє людей загинули від цієї ракети. На атомній станції, ну, на щастя, українські енергетики знову відновили роботу високовольтної лінії 330 кВ феросплавна.
Це резервна лінія, яка живить станцію від української енергомережі. Вона була пошкоджена через ворожі обстріли. Я бачу, що самі росіяни, коли це все сталося з лінією, вони повідомили, що чогось відключилася лінія електропередач, причини устраняються, написали вони. Ну, чогось це називається, що після обстрілів Нікопольщини артилерійської була перебита просто ними ж лінія, яка тягнеться до цієї, до підстанції феросплавної. От, тому робити таке чесне обличчя, коли самі розбили артилерію цю лінію, ну, ми знаємо, що це нормально для росіян. Ці обстріли від Енергодара по Нікопольщині мали, на жаль, фатальні наслідки. Загинув в Марганці чоловік вчора, 50-го року народження. В Нікополі, поранений Нікополець 48-го року народження, його шпиталізували до лікарні. На окупованих територіях бачу, що росіяни зараз по повній використовують дату, ну, дні визволення Запорізької області від німецько-фашистських загарбників. Це визволення сталося в 43-му році у жовтні, тобто цілий ряд українських запорізьких населених пунктів мають дні визволення от від фашистів німецьких саме в жовтні. Ну і оскільки ми знаємо, пам'ятаємо фразу знамениту, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами, ось саме цим і зайнялися зараз російські фашисти. Вони активно використовують ці дати для пропаганди самих себе, як вони там шанують дідів, які воювали, і проводять численні заходи, які спрямовані в основному на молодь, там на дітей. От я читаю, що в мелітопольських школах там вони провели якісь лекції, присвячені цим датам визволення Мелітополя від німецьких фашистів. І до них прийшов як лектор общества знання учасник СВО, там написано. І проводили з ними бесіди, знаєте, на яку тему? На тему, чим відрізняється націоналізм від нацизму і фашизму. А цей лектор Бабушкін розказав їм, яким образом в западних странах возродилась нацистська ідеологія. Ну, знаєте, це нам тут смішно, звичайно, таке чути таку дурню, як російські фашисти щось розказують, які там хтось інші фашисти. Ну, але це реалії сьогоднішнього дня. І лектор Бабушкін їм не тільки розказав, як він там десь воював на СВО, а ще й прочитав свої вірші, прости господи. Да, дуже сумне. Ну і якщо продовжувати тему про їхнє сумне, проводять там, знаєте, такі заходи. Ну, ми знаємо, що окупанти тягнуть активно, намагаються витягти на контрактну службу жителів окупованих територій Запорізької області, ну не тільки Запорізької. От. Але ж чим закінчується для зрадників, для тих, хто пішов там за копієчку повоювати проти України? Ну, закінчується тим, що їх привозять в чорних пакетах додому. І ось такий, значить, міроприємство таке провели росіяни, фоторепортажик, Мелітополь, сидять якісь сумні люди. Сидить московський піп серед них, як ж без нього. Це вони поминають загиблих зрадників України. От, вручають, значить, якусь медаль общественного признання отець-солдата батькам отих от негідників, які пішли повоювати проти України, які пішли з окупованих територій Запорізької області. Треба сказати, що їх небагато. Четверо там написано, да, четверо таких от батьків отримали цю медальку. З них трьох сини загинули, один ще там десь воює на Донеччині, написано. Ну, ви знаєте, тут цікаво, що я дивлюся, що так, час від часу ті от гауляйтери, окупанти-колаборанти, вони зустрічаються з родичами загиблих контрактників, які пішли воювати за Росію добровільно саме з окупованої території Запорізької області. Там пропагандистські репортажики всякі. Статистики немає, вони і надають, скільки ж людей вони тут навербували.
але дуже мало. Ось тут ми бачили родичів 4 зрадників, троє з яких вже знищені. Максимальна кількість, яку я пам'ятаю з їхніх відосиків, це от 6 родичів знищених окупантів, які в Запорізькій області зустрічаються там з гауляйтерами, і ті їм обіцяють якусь допомогу. Ми знаємо, що в російських містах, от розміром з Мелітополь, списки тих їхніх ліквідованих героїв СВО обчислюються вже далеко за сотню повсюди, що можна, з чому можна судити з їхніх меморіалів, на яких вони там викарбовують їхні прізвища. Тому висновок очевидний. Спроби набрати контрактників до російської армії на окупованій території Запорізької області дають мізерні результати. Не хочуть українці воювати за Росію. Таких дуже мало. Ну, як кажуть у нас в народі, знаєте, дурних немає. Ось такі маємо новини сьогодні з окупованих територій Запорізької області, з лінії фронту і з обласного центру, і з підконтрольних Україні територій Запорізької області. Колего, дякую вам за такий детальний огляд ситуації у Запоріжжі. Наш кореспондент із цього регіону був на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію, яка важкою залишається, особливо на тимчасово окупованих територіях. Бо ж окупанти продовжують там робити оті свої цирки, як кажуть старші люди. Але, тим не менш, це під загрозу українців ставить, які на тимчасово окупованих територіях з певних причин залишаються.